Труби замерзли, води немає. Керуюча компанія знехтувала своїми обов'язками, і мешканці десятка вулиць Кам'янського залишилися без холодного водопостачання. На проблему оперативно відреагувала аварійна служба міста. Вдарили морози і перемерзла у нас холодна вода. Обратилися в аварійну службу. Приїхали сьогодні. Ми з утра з ними вместе. Контактуємо з ними. Я думаю, що зроблять. Поетапно вони проходять, пускають воду. Там в одному місці був прорив, проржавіла труба. Зараз приїхала газосварка і устранять. Сиділи без води і жителі будинку по вулиці Нікопольській. Місцеві розповідають, проблема з мережами водопостачання давня. Вони неодноразово зверталися до керуючої компанії. І їхню щитову та підвал навіть внесли до переліку об'єктів для ремонту. Однак все так і залишилося на папері. І коли вдарили морози, вони опинилися заручниками безгосподарності та недбальства компанії, що обслуговує їхній будинок. Як бачимо, тут вже все відпрацьовано. Змонтовано утеплювач на каналізаційному стоку, а також на стояку подачі холодного водопостачання. Використовуються сучасні матеріали з відражаючою плівкою. Товщина утеплювача від 30 до 50 мм, в залежності від того, в якому приміщенні ці роботи проводяться. Хочу в первую очередь сказать слова благодарности за быструю реакцию, за то, что люди отозвались на наши проблемы, за то, что приехали не один раз, то есть пока это все не было ліквідировано. Люди від своєї роботи не відмовилися. Мешканцям вулиці Нікопольської пощастило. Комунальники швидко розв'язали проблему. Розігріли труби, утеплили мережу. Відновили водопостачання по вулиці Дунайській та на проспекті Конституції. За останню адресу ще відремонтували 30-метрову ділянку трубопроводу. У міськраді кажуть, влітку проведуть планові ремонти в цьому районі і теплоізолюють всі стояки системи водопостачання, аби уникнути проблем у майбутньому. Ви можете звертатися до єдиної диспетчерської служби. Телефони ви знаєте, продиктую один головний, це 067-00-1546. Звертайте цілодобово, диспетчери приймуть ваше звернення, зареєструють, передадуть до спеціалізованої служби міста. Альона Вєтрова, Анастасія Васильєва, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».